Це Ірина, вона студентка. Каже, волонтерить на Дофіс 26 лютого, адже зрозуміла, що в час повномасштабної війни її покликання – допомагати людям, як цивільним, так і військовим. Кожного дня я виписую десь приблизно 50 або навіть більше заявок. Ми намагаємося допомогти людям усім, що маємо. Це постіль, це одяг теплий, це якісь харчові набори або, можливо, засоби особистої гігієни. Можу сказати, що ми віддали десь, напевно, вже тонну одягу. Також в ДОФІ є робочі бригади, котрі можуть допомагати людям робити їх житло знову придатним хоча б для перебування там на не дуже холодні часи. Ірина показує приміщення колишнього офісу, яке постраждало від обстрілів російськими військами. Тут працювала я та ще десь близько 10 моїх однолітків. Прильот у це місце стався приблизно за годину до того, як почався наш робочий день. Це була 8 ранку. Вже тоді в нас вишикувалася черга за водичкою. Ірина говорить, сьогодні роздають по 6 літрів води на сім'ю. Для цього, каже дівчина, бажано, аби людина мала з собою документ, що посвідчує особу. Анна та Володимир отримують воду тут вже втретє. Дуже вдячно, тому що в крані нема у нас. В крані вода сольона, невкусна. Руки моє. Також продуктові набори вагою близько 14 кілограмів кожен отримають відповідальні особи, які попередньо сформували спеціальні списки анкети з даними людей, що потребують такої допомоги. Зокрема, відповідальність за формування списків і видачу продуктів жителям двох місцевих будинків на себе взяла волонтерка Міла. Там мешкають літні, дуже літні люди. Щоб ви розуміли, сама молоденька в нас, 28-го року народження. Як часто видається, приблизно один раз на місяць продуктовий набір. Світлана разом з чоловіком приїхали з одного із сіл області, аби отримати харчові набори для своїх односельчан. Перший раз таку допомогу я беру на село, там пару чоловік. Спасибо, звісно, що нам дали. Веземо 12 коробок і більше 100 пенсіонерам і інвалідам, і одна многодітна. Голова гуманітарного штабу Михайло каже, наразі на складі знаходиться близько 4 тисяч продуктових наборів, але ДОФУ потрібна допомога. Це приходить фура і наші хлопці вигружають все це вручну. Ми шукаємо гідравлічну кару, яка допоможе і зробить нашу роботу більш ефективною. Волонтери співпрацюють з різними організаціями, закладами та просто небайдужими миколаївцями. Допомога приходить навіть з-за кордону. Два тижні тому підзвонила дівчина Тетяна з Нової Зеландії та передали нам 264 турнікети для наших військових. З кожним днем зростає кількість тих, хто потребує допомоги, а відтак і потреби в оновленні продуктових резервів, одягу та медикаментів на базі штабу. Тут перебувають як люди, що волонтерять на постійній основі, так і час від часу. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.